На сьогоднішній день практика судова склалася таким чином, що переважна більшість підстав, які є для оспорювання дійсності заповіту, це підстава, пов'язані із пороком волі спадкодавця. Що це означає? Що особа, яка подає позов про оскарження заповіту, вважає, що на момент його укладення особа була такою, яка не могла усвідомлювати дію того, що відбувається. У разі, якщо у судовому порядку заповіт визнано недійсний, то особа із числа спадкоємців за законом, яка подавала клопотання про визначення такого заповіту недійсним, отримує право спадкувати за законом на загальних підставах. Заповіт може бути визнаний недійсним як повністю, так і окремо частини заповіта. При цьому, якщо визнана недійсною окрема якась частина заповіту, окреме розпорядження, то це не тягне за собою визнання усього заповіту недійсним. Згідно чинного законодавства, якщо фізична особа у момент складення заповіту мала повний обсяг цивільної дієздатності, але у особи, яка оскаржує заповіт, є підстави вважати, що на момент такого складення заповіту спадкодавець перебував у стані, в якому не міг керувати своїми діями та відповідати за свої дії або розуміти саме те, що він вчиняє, то така особа повинна клопотати про призначення судово-психіатричної експертизи в обов'язковому порядку. Слід також зазначити, що відповідно до чинного законодавства пріоритетність заповіту є абсолютною. Що це означає? Якщо ж особою складено заповіт, але на користь іншої особи, але по факту вона проживала або спілкувалася з іншими людьми, а особа, яка вказана у заповіті, могла проживати окремо і не підтримувати навіть зв'язки із спадкодавцем, але вона визначена у заповіті, то така особа має право на спадкування і ніякими іншими причинами не можна оскаржити заповіт. Мається на увазі, що ті особи, які просто проживали з даною спадкодавцем або опікувалися нею, не можуть спадкувати лише з тієї причини, що вони виконували дані дії, якщо спадкодавцем був укладений заповіт. Відповідно до чинного законодавства встановлена пріоритетність заповіту. Це означає, якщо спадкоємці за законом першої, другої, третьої чи інших черг спадкування вважають порушеним своє право і вважають себе такими, що мають право на спадок, але при цьому вони не вказані у заповіті, то вони не належать до категорії осіб, які мають право на обов'язкову частку спадкування, вони не можуть ніяк претендувати на частину цієї спадщини.